За результатами обговорення питання про подальшу долю Калузького диспансеру, в якому взяли участь не тільки місцеві депутати, а й представники Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, депутати проголосували за проєкт рішення про припинення Калузького протитуберкульозного диспансеру, акцентуючи, що воно продиктоване медичною реформою та припиненням видатків із обласного бюджету на фінансування цього закладу з 1 квітня. Як наголошували на сесійному засіданні, оскільки для того, щоб укласти угоду на фінансування диспансеру з 1 квітня Національною службою здоров'я України, потрібно подати документи до 23 лютого, попередньо реформувавши заклад в комунальне некомерційне підприємство. А часу для цього вже немає. В тих обставинах, в яких ми сьогодні знаходимося, іншого рішення, окрім як прийняти рішення про ліквідацію, сьогодні не бачимо. Депутати проголосували за запропонований варіант проєкту рішення і вирішили звернутися до обласної ради щодо збереження у Калуші фтизіатричної служби, щоб можна було на місці проводити діагностику й амбулаторне лікування. Також у зверненні йтиметься про створення підрозділу при Тисменицькому протитуберкульозному диспансері, де лікуватимуть пацієнтів із відкритими формами туберкульозу. Але я би все ж таки казав прийняти наступне звернення до обласної ради про наступну долю, скажімо, даної послуги на території Калузького району. І міста Калуша. Переговори із головним лікарем Тисменицького протитуберкульозного диспансеру, а зараз він в самому кращому виграшному положенні, саме ідеальний варіант. Питання, в якому складі ми провели кілька нарад спільних з головним лікарем Тисменицького протитуберкульозного диспансеру. Правда? Це була ініціатива Тисменицького. Після того, як буде прийнято рішення тут на сесії районної ради про ліквідацію, він готовий збільшити штат і прийняти свій штат ту необхідну кількість лікарів для належної роботи поліклінічного відділення. На засіданні йшлося і про спільний документ районної міської влади на майнову власність медичного комплексу на вулиці Медичній 6, через відсутність якого можуть виникнути проблеми з фінансуванням Калузької центральної районної лікарні Національною службою здоров'я України вже з 1 квітня. Оскільки це питання внесено у порядок денний з голосу, то районні депутати не були готові до такого важливого рішення, тому воно не було прийняте. Наразі ведуться переговори між міською і районною владами. Планується провести сесії Калузької районної міської ради з даного питання. Також на пленарному засіданні депутати районної ради затвердили фактичну мережу закладів освіти району та контингенту учнів на 2019-2020 навчальний рік станом на 1 січня цього року. Прийняли програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини та відшкодування вартості лікарських засобів у Калузькому районі на 2020 рік, розглянули ряд інших важливих для життєдіяльності району питань.